Мене звати Юрій Кулініч, і я ведучий на Апостроф ТВ. Журналістика для мене – це доленосний збіг обставин. Але ось уже 15 років я не уявляю собі життя без неї. Знати більше за інших, оперувати фактами та розбиратися у деталях – це все про мене та Апостроф ТВ. Ми додаємо масштабу. Апостроф ТВ – твій навігатор у світі інформації. Мої вітання, ви дивитеся Апостроф ТВ, мене звати Юрій Кулініч, раді вітати в цій студії нашого гостя, з яким ми будемо говорити про те, ну а чим зустрічає Україна фактично нову хвилю поширення COVID-19. Вадим Арістов, інфекціоніст, консультант з управління змінами, директор Revival Institute for Future. Пане Вадиме, мої вітання. Вітаю. Давайте почнемо традиційно, як власне робить очільник Мінохорони здоров'я, на Максим Степанов. Про статистику певну, є вже свіжі дані на сьогодні, вони, на щастя, да, не сильно відрізняються від попередніх, але є й певні зміни. Приміром, Одещина, вона вирвалася у лідери коронавірусного ось такого сумнівного рейтингу. Лише за минулу добу там зафіксували майже 200 нових випадків COVID-19. Яка ж ситуація з епідемією коронавірусу по всій країні? Далі у традиційному огляді. Нині в Україні понад 110 тисяч підтверджених випадків коронавірусної інфекції. При цьому за минулу добу МОЗ зареєстрував приріст понад 1500 осіб. Загалом одужали понад 53 тисячі людей. За минулу добу майже 6 сотень. Померли за увесь час понад 2300 людей. За минулу добу 36 летальних випадків. Серед регіонів найбільший приріст за добу в Одеській області – майже 200 випадків. Загалом там за увесь час понад 6 тисяч заражень. Далі йдуть Тернопільська та Харківська області. Найкраща ситуація в Кіровоградській області. Там минулої доби зафіксували лише 2 випадки зараження. У столиці майже сотня випадків за добу. За увесь час у Києві понад 12 тисяч випадків зараження. Ви бачите, що коронавірусна хвороба розповсюджується і далі в нас змінюються так звані лідери щодо встановлюють так звані антирекорди. Сьогодні це Одеська область, де ми зафіксували 186 випадків. Це найбільша кількість випадків, яка на сьогоднішній день є. Пане Вадиме, тут виникає запитання. У нас був такий печальний рекорд, а сумний, це було 21 серпня 2328. Та напередодні було 1658, сьогодні там 1670, і типу ок, ну набагато менше. Та, скажіть, а які показники змусять нас бити на сполох? Ось той набат, який точно нам скаже, шановні, у нас ситуація виходить з-під контролю. Ну, всі ці показники, вони відносні, то вони впливають на почуття політиків, на почуття менеджерів галузі. А де ж моє почуття як українця? Я ж також щось відчуваю, коли чую з кожного разу ось ці зведення. Почуття українців повинні базуватися на різних аналітиках, і вони повинні виходити в напрямку впливу на своїх депутатів, тому що там депутати представляють певний регіон, і це, ну, та кнопка, на яку можна натиснути виборцю, тому що він делегував свої... А ковід тут при чому? Ковід тут при тому, що в Україні є виконавча влада. Так. Яка приймає рішення, виходячи з якоїсь ситуації. Якщо виборцям це не цікаво, якщо виборці гуляють на весіллях, на вечірках, на святах, відповідно, виконавча влада поступово рухається в напрямку громадської думки. І, на жаль, ця ситуація, вона призведе нас до катастрофи. Тому що середній виборець, він не зобов'язаний мати базові знання з вірусології, з епідеміології. Mm-hmm. Він не проходив там 8 років навчання в медичному фаху. Він потребує технократів, які про нього попіклуються. Він фактично... Очільник МОЗ піклується? Кабмін піклується? Місцева влада піклується? Ну, можна завжди краще. Однак, ну, те, що ці хлопці роблять, це, ну, краще з можливого. Угу. Просто проблема в тому, що міністерство, воно зажато між цією громадською думкою, на яку реагують політики, і фінансуванням, яке фактично контролює там міжнародне лобі. Так нам взагалі тоді не брати до уваги ці показники, чи як? Ну, дивіться, коли я зрозумію, що в нас, вибачте, тотальна
біда з тим. Так? Коли вийде вже... Максим Степанов і каже, друзі, у нас там 2,5 тисячі, у нас 3 тисячі, у нас 5 тисяч зареєстрованих випадків. Та біда в нас вже. Я такий, ой, і він такий, знаєте, закриваємося. Коли це буде? Чи в нас не буде таких показників, за якими ми точно скажемо, шановні, ну, ми точно будемо йти на ті карантинні заходи, які в нас були ось весною цього року? Угу. Дивіться, ну, наприклад, ось ця лінія, вона об'єктивна. Ось тут сіре, тут помаранчеве. Так. Закон всесвітнього тяжіння, він об'єктивний. Є там G9,8, ця конкретна константа, вона залежно визначена. Залежно від точки так. На кулі нашій. Так, а відповідно ці показники, вони лише дають якийсь орієнтир для людей, які приймають рішення. Однак ці люди дивляться на суспільну думку, дивляться, наскільки сильні є різні аналітичні центри, чи є сильні експерти в країні. І якщо всі слабкі, громадська думка така необізнана, відповідно, дуже легко посувати весь час. Давайте до ситуації на місцях. Фактично підвели до цієї історії. Дивіться, Чернівці у червоній зоні карантину. Попри це, міська рада все одно послабила певні обмеження. Подробиці розпитаємо в нашого кореспондента Єгора Подкидишева. Мої вітання, Єгоре. Ну, розповідай, з чим пов'язане таке рішення і що дозволило робити в місті попри ось цей червоний кольор. Доброго дня, колего. З понеділка Чернівці справді в червоній зоні, але на життєдіяльності міста це не позначилось. Вчора тисячі чернівчан зібралися на мітинг, аби відстояти своє право на працю, як вони заявляли. Серед пікетувальників були представники ринків, ресторанів, перукарських салонів. В результаті на позачерговій сесії міської ради депутати прийняли рішення дозволити роботу шкіл, дитячих садочків, ринків та торгово-розважальних центрів. Крім того, депутати звернулись до Міністерства інфраструктури щодо недопущення скасування зупинки поїздів дального сполучення у Чернівцях. Тому, в принципі, життя продовжується в Чернівцях, нічого не змінилось. При цьому додам, що від початку епідемії в області виявлено вже більше 9,5 тисяч випадків захворювання на COVID-19. Колего? Спасибі тобі, Єгоре. Єгор Подкидишев про ситуацію в місті Чернівці, де, власне, попри цей червоний колір, місцева влада вирішила діяти по-своєму. Це виходить те, про що ви говорили, пане Вадиме. Ну, це... Так що, навіть коли Максим Степанов вийде і скаже, шановні, у нас 20 тисяч за добу. Та! Це епідемічний сепаратизм. Дуже, ну, слухайте, це така голосна заява. Це дуже серйозна ситуація, і на неї потрібно реагувати дуже серйозно. Тому що епідемія – це питання національної безпеки. Так. Ось зараз Чернівці, вони, по-перше, становлять загрозу для громадян іншої країни, це інших областей країни. По-друге, звичайно, вони впливають на ставлення до нас оточення за кордону. Відповідно, ну, якщо таке відбувається, потрібно вводити карантин по периферії, як це, ну, класично робиться з блокпостами, тому що всередині більше захворюваність, ніж назовні, щоб не випускати це. Це перше. По-друге, потрібно приводити до відповідальності тих людей, які скасовують рішення уряду, тому що є закон про захист населення від інфекційних хвороб. І взагалі, ну, вся логіка. Місцева влада, вона не може скасовувати рішення центрального уряду з питань інфекційних хвороб, тому що одна людина, яка має в собі інфекцію, може заразити тисячі людей. Ось в Південній Кореї пацієнт номер 31 спричинив вогнище на 5 тисяч людей. Відповідно, скільки людей в Чернівцях, якщо вони поїдуть до бабусів, поїдуть кудись навчатися і таке інше, вони просто може в іншій частині країни взагалі бути ноль, Чернівців нам вистачить, щоб знову зайти на там півроку в цю халепу. Тому кожного з цих людей, які проголосував проти закону, їх потрібно приводити до відповідальності. І це питання вже і спецслужб, і правоохоронних органів, і особисто президента. А що буде, якщо це хвилоподібний процес відбудеться, ось такий сценарій, коли, приміром, з однієї області цей червоний колір буде передаватися до інших? Можемо виключати подібний розвиток подій?
Ну, І питання, що ж тоді буде, якщо самоуправство, перепрошую за таке слово, воно буде спостерігатися у більшій кількості регіонів нашої держави. Ну, воно не якщо, воно вже відбувається. Пригадайте нові Санжари. Ми маємо визнати, що не всі регіони слідують таким прикладом. Хтось явно заявляє про те, що ні. Інші кажуть, ми будемо діяти по-своєму, але обмеження будуть присутні і будемо відповідно рухатися. Дивіться, ще нові Санжари, чому була така катастрофа із пручанням місцевих жителів? Так. Тому що вони відчули, що вони можуть вплинути, і їм цієї проблеми не потрібно. Тому що перед цим було засідання Обухівської ради, де вони прийняли рішення, що в своєму санаторії вони не дозволяють розміщати. А це все вже низка далі після цього. Був мер Черкас після цього, були там рішення там, Тернополя і Луцька, здається. Так. Тобто це все вже низка, це система. Місцева влада дуже добре відчула, що в 2017 році знищили Державну санітарно-епідеміологічну службу, і фактично те законодавство, яке існувало, яке працювало як система, воно стало несистемним. Дуже важко призвести до дії ці карантини. Загальнонаціональний карантин можуть оскаржити через суд. Рішення з різних штрафів. Тобто ми опинилися в ситуації, коли є така колізія юридична, і різні негідники користуються цим для того, щоб показати на свою силу в порівнянні з слабкістю держави. Однак головне, що це просто це злодії. А чому ви вважаєте їх негідниками? Тому що вони призводять до... Добре, ті люди, які заявляли про те, що, шановні, підхід якийсь у влади центральної в Києві не зовсім вдали. Пам'ятаєте? Одні мережі торгівельні працювали, іншим забороняли. Ринки на відкритому повітрі – ні. А обмежений простір в магазинах – так. Так чому вони негідники? Вони повне мають право заявляти про те, що, шановні, щось десь, напевно, в транспортному відділі там у вас не склалося. Є буква закону, так. Є дух закону. І все одно ми, як громадяни, як експерти, ми повинні думати про дух закону. Тому що букву можна з часом змінити, якщо всі будуть розуміти, для чого дух існує. А дух закону каже про те, що ми сплачуємо податки, ми обираємо народних обранців, ми висуваємо виконавчу владу, і вони повинні працювати на життя людей, на те, щоб його зберегти, для того, щоб не втратити його через те, що можна якось передбачити і від чого захиститися. Пане Вадиме, почули вас, продовжуємо розмову, зокрема, про дух закону і про букви, але є ось пропозиція, і відповідно в нових реаліях нам всім певно, доведеться все ж таки жити. Справа в тому, що Кабмін, своєю чергою, він пропонує продовжити карантин до 1 листопада. Таке заявив прем'єр-міністр країни Денис Шмигаль на традиційній селекторній нараді. За словами очільника уряду, все через те, що в Україні зростає кількість хворих на COVID-19. Водночас президент Володимир Зеленський зазначив, карантин повинен залишитися адаптивним та необтяжливим для підприємців. Крім того, уряд розробляє регламент тимчасової заборони на в'їзд до України іноземців із країн так званої червоної зони. Ця заборона не стосуватиметься водіїв транзитного транспорту та представників різноманітних гуманітарних місій. Так ось, пане Вадиме, про дух і букву закону. Ну добре, окей, хай ці дефініції будуть присутні. Ніхто не буде з вами дискутувати, що ми маємо в це все вірити і дотримуватися певних правил. Але питання, знаєте, окей, коли їсти нема чого? Коли грошей тобі не вистачає, закривайтесь. Розумієте, в чому справа? Дивіться. У нас підхід однобокий. Держава здатна заборонити більше, аніж вона здатна допомогти. Шановні, добре ковід, можу перехворіти, можу хто знає, що там трапиться, але коли в мене немає чим нагодувати своїх дітей, я не буду думати про, перепрошую, ваш дух закону, чи то букву закону. Так адаптуйтеся. Якщо немає чим готувати дітей, адаптуйтеся. Ось, це гарний Робіть, обирайте нові бізнес-моделі, шукайте можливість безконтактно донести свої продукти, які ви продавали на цих ринках, вішайте об'яву і приносите до порога. Добре, людина працює на заводі, яку вона бізнес-модель адаптує, якщо він закриється. Добре, зачекайте. Якщо це торгівля, можна щось змінити. Дивіться, доставка, якісь перше. Сервіси дистанційні. Окей.
Зараз, перше, Швеція. Ось вони теж обрали точно таку ж безвідповідальну позицію. Ну чому безвідповідальну? Тому що якщо перераховувати кількість жертв Швеції на подібну кількість населення, так ось вони тобто заплатили. Тобто співвідношення, так? Так, за, не відсоткове, а за на тисячу населення. Якщо кількість померлих на тисячу населення в Швеції і, там, здається, в Чехії чи інших країнах, які були порівняні з часом початку епідемії, так ось Швеція заплатила в 15 разів більше смертей своїх громадян. Просто за свою таку ідею про відповідальність. Це, але ж чому вони тоді не змінюють свій підхід? Так вони змінили, вони трошки адаптували. Трошки, але вони не закривали. А? Вони не закривали, однак заплатили. Все. І далі, економіка Швеції впала ще більше, ніж ті країни, які вводили ці заходи. Добре, модель поведінки для України. Ми можемо якийсь досвід прийняти? Да, з огляду на кількість населення, на економічний стан. От як нам можна рухатися? Бо ми велосипед не винайдемо, на жаль, та? Але можемо, в принципі, вже брати до уваги якусь ситуацію, яка схожим чином розвивається в інших державах світу. Ну, по-перше, велосипед завжди можна винаходити, можна. Тому що... Український, який він може бути, на вашу думку? Український велосипед боротьби з COVID-19. Для цього потрібно працювати, щоб працював інкубатор, де вводяться певні такі соціальні інновації, і вони відпрацьовуються в кількох місцях. Це що, в Кабміні це створити, цей інкубатор? При Кабміні чи при міністерстві. Це повинна, звичайно, бути виокремлена структура. В принципі, Національна служба здоров'я – це була можливість, де могли бути такі інкубатори. Ну, не спрацювала. Якщо не винаходити велосипед, ну ось є азіатські країни. Вони пішли вперед всього людства, і далі Німеччина просто запозичувала і впроваджувала в себе. З відставанням, однак Німеччина дуже добре це відставання надолужила. Про що мова йде? Що в Південній Кореї, наприклад, створили, по-перше, інтенсивне тестування. Дуже багато тестів почали робити. Далі, медичні розслідувачі з усіма технічними засобами, щоб знайти, з ким контактував інфікований. Далі, медичні хостели, тобто фактично санаторії чи якісь такі кемпи будівельників, великі компанії, такі як Samsung, просто віддали свої гуртожитки. І що? Там 20 медичних працівників, тобто ніщо, на 500 пацієнтів. Просто всі легкі форми, які не потребували серйозного медичного догляду, ізолювали там. Що ось є громадяни окремо, а є інфіковані окремо. Вам скажуть, окей, Німеччина чи не перша економіка на європейському континенті. Україна, на жаль, Корея. Не дотягує. Дайте нам грошей. А Південна Корея. Корея аналогічно. То от питання, де нам взяти той ресурс? Чи можемо ми обійтися тим, що у нас є нині? Да? МОЗ, Кабмін, Національна служба здоров'я, залишки, які там, та, якісь лабораторні чи якісь відділення після от ліквідації цієї санепідслужби. Та? Ми можемо обійтися, подивіться, які зарплати, яке взагалі фінансування в нових структурах. Національна служба здоров'я, Центр громадського здоров'я. Скільки грошей виділяється на різні громадські організації, на різні ФОПи, які обслуговують їх. Просто вони обслуговують в рамках того, що їм цікаво. Ковідні експертні... цікаві? Ковід не цікавий. Цікаве те, на що звертають іноземні партнери. СНІД, туберкульоз, ну і, звичайно, там різні ці білборди, подивіться, там ваша сімейна лікарка, там і таке інше. Тобто є певні паровози, які запущені ще там з кілька років тому, і вони йдуть і тринькають гроші. В нас окремо є зарезервований... Ковід поки в ці вагони не застрибнув, ні? На жаль, ні, тому що ковід – це національна історія, а не міжнародна історія. Почула. Ефективність витрат грошей можна підвищити. Цей час, який ми 8 місяців вже борсуємося, справді можна не вводити ці карантини для тих, хто працює на землі і продає свої продукти на цих ринках. Можна їх підтримати тим, що якщо б ми найняли там кілька десятків тисяч медичних розслідувачів, які б ізолювали точково тільки тих людей, які мають інфекцію, а не всю країну.
Однак, якщо про це не говорити в ефірах, то це, мабуть, ніколи не відбудеться, якщо це за 8 місяців це і не давайте далі про те, що точно відбудеться, mm-hmm. але ніхто, напевно, не здатен відтермінувати цю історію, бо вересень ось-ось, і фактично за тиждень до початку навчального процесу в Міністерстві охорони здоров'я визначилися із карантинними правилами в школах. Вони стосуються лише тих районів, які зараховані до червоної або ж помаранчевої епідемічних зон. Ну, що ж саме зміниться, розповів очільник Міноохорони здоров'я України Максим Степанов. Для учнів перших та четвертих класів пересування приміщенням закладу освіти буде дозволятися без використання маски або респіратора. В регіонах, що відносяться до помаранчевого рівня епідемічної небезпеки, педагогам в процесі викладання навчальної дисципліни буде рекомендовано використовувати захисні щитки. Так, пане Вадиме, ось ваш прогноз. Ну, в мене тут був на ефірі заступник міністра освіти та Ігор Горбарок. Ну, як я зрозумів з його слів, от 1 вересня це точно старт. Ну, по-різному, там школи, в принципі, на власний розсуд можуть розуміти, як організовувати старт оцей, чи буде лінійка, чи ні. Дехто взагалі там думає, що тільки першачки, там, грубо кажучи, 11 клас, щоб не було багато людей, відповідно. Ну, це вже на відку школам вони самі мають розуміти, яка ситуація. Але старт точно відбудеться 1 вересня. Що буде далі, як гадаєте? Скільки протримається такий режим? І чи можливий варіант, що, знову ж таки, 2-3 тижні, і, шановні, по домам і дистанційка? Цілком можливо, що не буде цього повного закриття шкіл, як ви сказали, дистанційка, тому що ми тоді наражаємо на недостатні майбутні доходи дітей з бідних сімей. Тому що дистанційне навчання для них не настільки можливе, нема кому доглянути і таке інше. Відповідно, а взагалі є в розрахунки світові, що випадання одного року – це все втрачене покоління, тобто все життя вони не здоженуть. І вони, тобто навчальний ви маєте на увазі? Та, рік, чи який? Чи навчальний взагалі? Рік – це відповідно випадіння такої кривої доходів і відставання на все життя на 4%. Пане Вадиме, зараз доходів. Просто маємо змогу долучити до розмови співголову громадської організації «Батьки СОС» Аліни Парфьонової. Пані Альона, доброго вам ранку. Добрий ранок. Да, здається, ви були у нас в ефірі, коли тут в нашій студії був заступник міністра освіти та Ігор Горбарук. Доволі активно ми з вами провели ось таку бесіду. Ось, пані Альона, відтоді, дивіться, стало більше розуміння, яким буде ось той навчальний рік, хоча б принаймні той старт у закладах освіти? Єдине, що ми знаємо, що 1 вересня ми йдемо до школи. А далі, знаєте, коли вчора з'явилася інформація про нові рекомендації Міністерства освіти, Міністерства охорони здоров'я, а вже теж є певні нерозуміння, що насправді відбувається. От, наприклад, вже 22 серпня заборонили у школах користуватися питними фонтанчиками. Теж питання забезпечення питного режиму у школі. Не можна ходити за кип'яченою водою до їдальні, тому що скупчення людей. Що робити? Так, батьки вимушені будуть давати пляшечку дитині з водою або якимось іншим чином, яким ще не зрозуміло, забезпечувати цей питний режим, який мають забезпечувати, в принципі, школи і місцевий бюджет. Дуже багато шкіл насправді мали ці питні фонтанчики, сьогодні все немає. Провітрювання 10 хвилин класу. Це 22 серпня. Перерва в нас є 5 хвилин. Тобто зараз школи повинні повністю перебудувати свій розклад. І таких невизначеностей тут дуже багато. Наприклад, батьки не розуміють, чому з 1 по 4 клас можна без масок пересуватися закладом освіти, як вже виявилось з нових рекомендацій, а 5-9 класу не можна. Ну, чесно, якісь такі дії, я не знаю. Міністерство освіти взагалі, в принципі, відмовчується від того, що відбувається. Угу. Пані Альона, а скажіть, будь ласка, от ваше очікування і ваші прогнози з того, як довго триватиме, хоча б такий видозмінений навчальний процес?
Мені здається, що буде все індивідуально вирішуватися по регіонах і в залежності від цієї ситуації епідеміологічної, яка буде складатися. Тому що я не впевнена, що прямо ми будемо всі закривати школи одночасно, так, і переходити на дистанційну освіту. Тому що, скажу чесно, відверто, ми не готові до дистанційної освіти. За цих півроку, що ми мали так підготуватись, у нас немає досі національної якоїсь платформи, знаєте, і вчителі, і батьки абсолютно якось по-своєму вирішують ці питання. Тому думаю, що там, де буде пік захворюваності, будуть закриватися окремі класи, школи, але так масово, що ми просто там через 3 тижні перейдемо на дистанційну освіту, ні, не буде. Мені б дуже хотілося, я очікую, що, можливо, за наступний рік ми подумаємо, можливо, звернемося до бізнесу, можливо, звернемося до чиновників щодо... Ну, є ж комп'ютери, які списують, є планшети, є це обладнання, чому б його не роздати точково тим сім'ям, які це потребують? Ну, от такі, тобто, за великим рахунком ми опираємося в питання, пані Альоно, питання забезпечення. Так, забезпечення в нас дуже кульгає насправді. І це при тому, що зараз ми маємо в регіонах 9,5 мільярдів коштів залишків на депозитних рахунках. Ми маємо недофінансування нової української школи. На 1 липня ми з мільярда гривень, вона профінансована на 300 мільйонів. Лише третина фактично пішла. Так, і це на 1 липня, тобто за півроку. Мені здається, що якісь такі, я не знаю, чи змова, чи не змова, чи так відбувається з огляду на зміни у керівництві МОН. Але, можливо, ми просто закриваємо проєкт нової української школи, і це дуже зручний час саме під егідою коронавірусу і пандемії. Ну, пані Льона, не хотілося про це, да, ну, якось на цьому та завершувати. Будемо сподіватися, що це не стане причиною для ось таких прогнозів, да, для того, щоб вони справдилися, про які ви щойно сказали. Спасибі вам за розмову, пані Льона. Дякую за коментарі, дякую за вашу позицію. Льона Парфьонова, співголова громадської організації «Батьки СОС», була з нами на зв'язку. Ну, і тут дійсно видається, що якщо кошти є, то якось легше місцевій владі відбивати ту загрозу. Та? Але величезне питання, як викручуватися людям, як викручуватися вчителям. Та? Бо ось нещодавна історія, та? Коли ж готуєшся до ефіру, ти розумієш, що в кожного свій бік цієї проблеми, і кожен потерпає по-своєму. Та? В моїх знайомих вчителька, та? В неї двоє своїх діток. І вона думає, так, оце якщо буде дистанційка, в мене один комп'ютер. Та? Ну, добре, камеру туди я якось приспособлю. Ось, окей, я ж маю одночасно дистанційно комусь щось розповідати, свої уроки, і моїх двійко іще мають в цей час сидіти вчитися. І вона реально ставить запитання про те, а чи є мені сенс далі продовжувати навчання чи роботу в такому вигляді. І що тут порадиш? Та? Тут питання як? Давайте з бізнесом, давайте з владою, давайте гроші, давайте хоча б по тому планшетику чи по телефону. Ну, якось можна, та? Спробувати. Але ж також не варіант. А таких проблем безліч. Ну, насправді, всі проблеми технічні можна вирішити. Вони роздуті через те, що ну, завжди хочеться щось купляти нове, інфраструктуру, розподіляти кошти. Є безліч різних платформ, які навчають у вигляді відео, яке ти запускаєш як в будь-який зручний для себе час. Відповідно, те, що ви перерахували, двоє дітей, вони можуть просто розподілитися за часом і подивитися. Дивитися це відео. Крім того, ну, відео – це взагалі застарілий спосіб. Багато що потрібно, щоб робила сама дитина, отримуючи завдання, читаючи книжку, виконуючи якісь вправи в зошиті в собі. Це теж, ну, певна частина, яку… Тоді ми не говоримо про школу, пане Одиме. Ми тоді, направду, будемо говорити про самоосвіту. Ну, тоді ми відкидаємо шкільну історію, шановні. Є певний контроль і все. Ось функція педагога на цьому закінчується в цій історії. Все. Ну, це ми зараз торкаємось вже питання, що українські школи і українські виші, вони насправді навчають знанням, які вже там 20 років як застарілі. Тому що в сучасних компаніях, коли беруть на роботу, дуже багато є прикладів кар'єр, дітей, які в 15 років вже там є
серйозними там дизайнерами чи програмістами, які одразу після школи починають там суттєву кар'єру в рекламних агенціях. Тому що лише практика, як ви сказали, самоосвіта, вони дозволяють тобі відшукати ті знання, які ти одразу почнеш тобто сам. Тобто нам треба відходити, так? Нам потрібно... Від традиційної якоїсь історії. Нам потрібно створити чіткий вектор, що знання, які потрібні, це лише ті знання, які будеш ти використовувати. Тобі потрібно більше працювати з... інформаційним простором, щоб розуміти, яким шляхом ти йдеш. І тоді брати відповідальність особисто на себе. Почули вас, пане Вадиме. Давайте далі про, знаєте, ну, про добрі новини. Та вони також тут присутні. Зокрема, про підвищення зарплат для медичних працівників, які фактично та мають розпочатися, ну, ось-ось. Та про ті доплати, які представники медичної сфери матимуть з вересня. Ось, маємо лікарі, та це підвищення зарплат до рівня 3561 гривня, фельдшери плюс 2361, та і молодший медперсонал, якщо говорити про нього, то маємо в плюсі 1181 гривню відповідно. Та, ну, власне, те, що свого часу обіцяв очільник Кабінету міністрів Денис Шмигаль, та, ну, мають виконати. Ну, і тут запитання, ну, зрозуміло, напевно, мало. Та, ну завжди мало. Та. Ми ось мінімалку мали від учора там, до 5 тисяч, та тут ми маємо ось ці додаткові, власне, доплати. Скажіть, де нам брати ось певне фінансування? У тих фондах ковідних, які створюють так чи інакше за рішеннями Верховної Ради? Ось звідти якось, там акумулювати? Фонди ковідні – це лише такі якогось заплатка на непрацюючі вже десятиріччями апарат охорони здоров'я. І ми не можемо продукувати такі тимчасові рішення. Ну, це, звичайно, сором, ті цифри, які зараз ви озвучили, при тому, що нагадаю, що вже кілька років працює зовсім така паралельна система первинної медичної допомоги, де зарплати там, від 15 до там, 22 тисяч гривень сімейні лікарі отримують. Однак, зачекайте, сімейний лікар у всіх країнах – це люди, які обрали, в принципі, таке нормальне, спокійне життя, які не хотіли безсонних ночей десь в реанімаціях чи в операційних, які не хотіли ще навчатися додатково кілька років на різних підвищеннях кваліфікації і конкурувати дуже серйозно з іншими людьми, які теж конкурують за це місце. Тобто це, в принципі, таке середнячки. І вони в Україні отримують непропорційно більше. І відповідно через це починаються, ці дисбаланси, вони сказуються далі на життях пацієнтів. Ось мій інститут, він аналізував перші там 40 смертей від коронавірусу. Так. І дуже добре видно, що всю систему охорони здоров'я її пошматували на куски. Ось там первина, вторина, третина. Тобто цей розподіл, так ви маєте на увазі? Була єдина так. Цілісна система. І забрали ось тут. Тут. Її порубили, що всі окремі мають окреме підпорядкування, окремі правила. У сімейники вони вже перекормлені умовно. Звичайно, це теж недостатньо. Трошки образливі слова для них, ви знаєте? Я теж лікар, я розумію, що. Однак, я зараз розповідаю ситуацію. Не сімейний, ні. Ви не підв'язані під національну Я не сімейний, так. Я про що хочу сказати? Перекормлений – це образливе слово, однак воно каже про диспропорцію. Тобто справді їм, та в зарплатах, заробітках, доходах. Так, сімейні лікарі повинні отримувати там і 30 тисяч, однак при цьому хірург на третинці, він повинен отримувати там і 60, тому що в нього набагато більше ризиків, більше сивого волосся, більше ризиків там перенести інфаркт, інсульт через зовсім інший гормональний фон. Навантаження абсолютно. Так, і ці диспропорції, це фактично суспільне таке невизнання важливості цієї професії. Виходить, що там перукар десь в барбершопі, він може отримувати зараз значно більше грошей, ніж хірург. Однак це зовсім перукар в барбершопі теж робить важливу роботу, звичайно. Однак все одно, якщо він не проходив там десятирічне навчання, якщо в нього немає таких перевантажень,
Тобто, мабуть, все ж таки в нього робота повинна бути достатньо, однак в хірурга повинна щось більше бути. Пане Вадиме, так, давайте далі розмову поведемо про те, який може бути вихід з цієї ситуації. Багато хто пов'язує з тим, що мають врешті не те, що винайти та, ту вакцину, та, той препарат, але якось дійти до такої стадії, коли можна буде вже її продавати. Своя історія, особливо у Російської Федерації. Та. Там вже говорять про те, що вона є, навіть Путін заявляв про те, що донька його, одна з двох, вона провакцинувалася, і там все окей з тим. Тим часом, саму ось цю російську вакцину проти коронавірусу тестуватимуть на громадянах Республіки Білорусь. Про це домовились Олександр Лукашенко та Володимир Путін. Зараз Білорусь є першою і єдиною державою, що має отримати вакцину, розроблену росіянами. Про реєстрацію першої в світі вакцини від коронавірусу Володимир Путін заявив 12 серпня. За три дні після цього у МОЗ заявили, що виготовлена перша партія препарату. До грудня Російська Федерація планує вийти на обсяги в 5 мільйонів доз на місяць, а впродовж року забезпечити вакцинами все населення Росії. Єдиною, хто заявив про готовність отримати російську розробку, є Білорусь. Лукашенко та Путін домовились, що громадяни Білорусі в добровільному порядку візьмуть участь в третьому етапі випробувань. Однак європейські країни до виготовлення і запуску препарату ставляться з засторогою. Так, голова Німецької федеральної лікарської палати Клаус Райнгард виступив з жорсткою критикою планів росіян. Схвалення препарату, який ще не пройшов всі необхідні стадії випробувань, німецький чиновник назвав ризикованим експериментом на людях, а плани робити масові щеплення безвідповідальністю. В ефективності і безпечності вакцини сумнівається і головний інфекціоніст Сполучених Штатів Ентоні Фаучі. За його словами, США могли б представити відразу декілька вакцин від COVID-19, але не хочуть нашкодити людям. У Всесвітній організації охорони здоров'я на новини про створення росіянами вакцини відреагували стримано. Там заявили, що перш ніж рекомендують її застосування, ефективність і безпечність вакцини має бути ретельно перевірена. Кілька днів тому Європейський офіс ВООЗ розпочав переговори з Росією для отримання більш детальної інформації про вакцину проти COVID-19. Можливо. Так, пане Вадиме, ну я розумію, що у когось можуть виникнути ну, доволі обґрунтовані сумніви з приводу ефективності дії та, і без наслідків головне чи цієї історії. Але за цей час, от, в принципі, могли в Росії створити щось таке, що може мати певні приписи чи дійсно якусь певну дію на організм людини таким чином, що вона ну, ось, одужує від коронавірусу? Ну, питання ж тут не в тому, що створити. Створили вакцину вже в багатьох країн. Питання в тому, що потрібно перевірити. Тому що, по-перше, чому так бояться вакцини? Тому що потрібно... Хтось не боїться, знаєте. Тут... Хтось не боїться. Потрібно впевнитись, що вона не викликає далі особливо імунної відповіді, яка саме погіршує стан. Тобто, чим ця інфекція особлива? Що в деякої частини людей починається гіперреакція імунної системи, це цитокіновий шторм. І, відповідно, власна імунна система, вона починає спалювати легені. Відповідно, тут теж бояться, що, можливо, спочатку в тебе напрацюється імунітет, пройде певний час, далі ти зустрінеш вірус, і почнеться так, цитокіновий шторм, який нанесе тобі особливу шкоду. Потрібно впевнитись, що цього не буде. Для цього потрібно провакцинувати в третій фазі клінічних досліджень значну кількість людей. А скільки це? Ну, це десятки тисяч людей. Причому потрібно, звичайно, їх правильно працювати статистично, зареєструвати. І далі, в чому ж особливість, що неетично, в нас немає концтаборів, ми не приймаємо подібні методи. Тут неетично після вакцинування людину інфікувати спеціально. Потрібно просто дочекатися, коли вона, можливо, зустріне випадково цю інфекцію і якось перехворіє, а хтось з провакцинованих не зустріне. Тобто потрібно ще певний час спостерігати, як відбувається перебір. Хто зараз із країн, яка із країн зараз ось наближена до завершення третьої стадії? Сполучені Штати?
Британія, ось AstraZeneca, ну, в Сполучених Штатах є кілька кандидатів, і вони намагаються інтенсивно подолати цей час. І скільки до кінця року? Ну, чи початок 2021-го? І Китай. Ну, просто, щоб прогнозувати, коли ми можемо вийти на те, що дійсно ми на поличках, та, це важливо. На поличках ми б ще і рік, мабуть, не будемо добре мати. Добре, в поставках? В поставках певній частині населення, якому уряд вибив цю квоту. Ось якось так. То тому скільки що, часу? Ну, певні квоти почнуть розподілятися, я думаю, вже в кінці осені. Однак ось так протягом наступного року відповідно будуть напрацьовувати і розподіляти. Логістика запрацює з наступного року. Логістика, певна рандомізація, певні політичні ігри з цим. Ну, це завжди з цим пов'язано. Так, і відповідно ось є найбільш такі цинічні і ефективні країни. Китай перший почав це на своїх військових, ну і далі Російська Федерація, які намагаються обігнати, тому що вакцина – це економічна зброя, перш за все, тому що вони намагаються, тобто, можливо, пожертвувати якоюсь частиною свого населення чи там братньої Білорусі, для того, щоб більшість так не мали ускладнень і не зупиняли економіку. Пане Вадиме, я так скажу, знаєте, десь в мене десь тут в голові склалася ще розмова наша з вами десь ще на одну годинку. Давайте вузлик зав'яжемо і домовимось наступного разу, бо, гадаю, у нас будуть, на жаль, причини з вами зустрітись. Дякую за розмову. Вадим Арістов, інфекціоніст, консультант з управління змінами, директор Revival Institute for Future, був нашим гостем. Мене ж звати Юрій Кулініч, а далі ефір продовжить моя чарівна колега Леся Вакулюк, яка ознайомить вас зі всіма важливими подіями, які сталися в Україні та за її межами. Це «Апостроф ТІВІ». Дивіться, слухайте і будете знати.